центрі Запоріжжя співробітники патрульної поліції спільно з волонтерами провели профілактичний захід. Перехожі дізналися про шляхи передачі коронавірусу та отримали дуже важливий зараз бонус – безкоштовні захисні маски. На проспекті Металургів патрульні разом з активістами влаштували роздачу захисних одноразових масок. Із введенням більш жорстких норм карантину поліцейські отримали право штрафувати запоріжців, які перебувають в громадських місцях без захисту обличчя. Проте правоохоронці поки що бережуть кишені порушників і діють лише превентивно. Виїхали разом з громадською організацією, яка безкоштовно роздає спецзасоби захисту людям, це маски та респіратори. І ми проводимо профбесіди в свою чергу з людьми, які їми не користуються. Хочемо дати людям попередження такі ще усні, провести з ними ці бесіди, щоб вони зрозуміли, що наступного разу це просто вже буде штраф. Розмір штрафів космічний – від 17 до 34 тисяч гривень. Волонтери, які роздають маски, кажуть, таку акцію проводять не вперше, мовляв, вирішили зробити добро перехожим. Ми взагалі давно це проводимо, а сьогодні ми вирішили провести акцію по роздачі населенню средств захисту та проінформувати у виді листівок про те, як захистити себе, перші симптоми. Сьогодні планується роздати близько тисячі масок. На черзі посильна допомога малозабезпеченим родинам, лікарням та інтернатам. Розуміють, що тисяча масок – це лише крапля в морі. Адже ситуація з засобами індивідуального захисту в Запоріжжі та області залишається складною. Навіть медичні працівники досі відчувають в них потребу. А багато хто з містян носять саморобні маски або взагалі їх немає.